На Закарпатті проводять масштабну спецоперацію. Більше 300 співробітників військової прокуратури, прикордонної служби СБУ і військові зі спецтехнікою на вертольотах трусять контрабандистів. Подробиці у сюжеті. Спецоперація почалася в селі Велика Бигань. Задіяли спецтехніку і авіацію. Тут живуть брати Горвати, які, за даними місцевих активістів, приватизували 54 гектари землі прямо на кордоні з Угорщиною. Будинок Атіли Горвата оточений військовими з автоматами. Неподалік стоять бронемашини. До середини в будинок і на подвір'я правоохоронці журналістів не пускали, мовляв, проводять слідчі дії. Вказану особу підозрюють, власне, в розповсюдженні наркотичних засобів на території України та за її межами, власне, за кордоном. Вказану особу підозрюють в заволодінні, відчуженні державних земель України вздовж лінії кордону. За нашими даними, протяжність кордону з Угорщиною, яку контролювали брати Горвати, більше 5 кілометрів. Вони встановили оглядові вишки, сторожові вагончики. Там цілодобово чергували охоронці, стежили за переміщенням прикордонників і повідомляли, коли кордон вільний для переправлення контрабанди. У сільраді кажуть, землю виділяло Берегівське райуправління Держгеокадастру. Вирощували тютюн площею 40 гектарів. Так, один з них є депутатом у мене, Горват. Не Атіла, а Горват Олександр Карлович. Нормальна людина. Щодо контрабанди мені невідомо, тому що до мене звернення від громадян не надходило. Силовики завітали не лише до Горватів. У військовій прокуратурі повідомили, провели одночасно понад 100 обшуків у підозрюваних в контрабанді та незаконному заволодінні землею уздовж кордону. Нашій знімальній групі вдалося зняти, як правоохоронці оглядали ще кілька будинків в різних селах Берегівського району. Здебільшого вони належать дрібним підприємцям, власникам магазинів і кафе. Розмовляти з нами вони не захотіли. Закривайте двері! Поки що головним результатом спецоперації стало затримання колишнього керівника управління земельних ресурсів Берегівського району. Йому вже оголосили підозру. Сьогодні суд обере для посадовця запобіжний захід. Також знайшли канабіс і опіум, пачки грошей в українських гривнях та іноземній валюті. Суму, а також її власника, у військовій прокуратурі поки що не називають. Кажуть, обшуки та слідчі дії тривають. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область.